Актуальні питання нейроонкології. Саме таку назву має міжнародна науково-практична конференція, що проходить цими днями в Ужгороді. Радіологи, рентгенологи, нейрохірурги та невропатологи з України, Угорщини, Словаччини і Білорусі зібралися, щоб обговорити сучасні можливості магнітно-резонансної томографії, зокрема в діагностиці онкологічних захворювань головного та спинного мозку дітей та дорослих. Конференція, яку проводить медичний центр «Діамет» з нашими колегами Словаччини, Угорщини, Білорусі. І ця конференція, вона є науково-практичною, яка направлена на вивчення аспектів діагностики лікування нейроонкології. Але дуже важливо, що ці проблеми будуть вирішуватися як у дорослих, так будуть вирішуватися в дитячому віці. Сьогодні доповіді, сьогодні-завтра біля 22 доповіді, які будуть присвячені актуальним питанням як діагностики, так і лікування нейроонкологічних захворювань. Окремо йдеться про сучасні методики лікування онкопатологій. Фахівці-медики та науковці ділитимуться своїм досвідом та вивчатимуть напрацювання колег у діагностиці та лікуванні пацієнтів з пухлинами нервової системи. У нас зараз є сучасні методи діагностики, крім рентгенології звичайної, це мультиспіральна комп'ютерна томографія, магнітно-резонансна томографія. І ми хочемо разом з лікарями інших фахів, в тому числі нейрохірургами, обговорити це питання, щоб ми розуміли краще один одного, що хірургам цікаво знати від нас і що ми можемо надати хірургам яку допомогу. Юрій Чомоляк, лікар-нейрохірург, розповів про інновацію в мультимодальному підході до лікування. Це той формат, який зараз домінує у світі та визнаний найбільш ефективним у лікуванні. Ця конференція присвячена нейроонкології. Це напрямок, який останнім часом є актуальним в медичному середовищі. І останні тенденції сконцентровуються на тому, що ми повинні застосовувати мультимодальний підхід або мультидисциплінарний підхід до лікування. Що це означає? Це означає, що в лікувальному процесі повинні приймати участь одночасно різні фахівці. Це лікар-радіолог, це лікар-онколог, це лікар-нейрохірург і лікар-патоморфолог. Бажано залучати до цього процесу також і лікаря-нейропсихолога. Інколи треба залучати ще суміжних спеціалістів, але от як мінімум ті, про які я сказав. Рання діагностика – це успіх лікування, вважають медики. Тож саме про її нові методи і говорять найближчі два дні учасники конференції. Сьогоднішня конференція покликана насамперед, щоб ще раз поговорити про нові методики діагностики, особливо ранньої діагностики даного захворювання. А рання діагностика – це і успіх лікування. А також, звичайно, поділитися результатами лікування. Конференція такого формату та масштабу на Закарпатті проводиться вперше. Тема конференції дуже-дуже серйозна. Я вже сказав, що тут зібрались люди з цілої України, і Словаччини, і Венгрії, і Білорусі, які просто... Ну, це те ж саме високий пілотаж в медицині. В рамках конференції передбачено низку круглих столів та панельних дискусій, які в свою чергу покликані об'єднати зусилля для досягнення успіхів в області нейроонкології.